За добу в зоні проведення операції об'єднаних сил було поранено 2 українських військових. На Луганському напрямку бойовики лише один раз порушили режим тиші, втім було використано міномет. На Донецькій ділянці лінії розмежування окупанти здійснили 6 обстрілів. Тричі ворожі провокації супроводжувались застосуванням забороненого озброєння. Щодо обстановки на лінії фронту сьогодні, 6 березня. Від початку поточної доби станом на 12 годину на лінії бойового зіткнення зафіксовано 4 прицільні обстріли з боку російсько-окупаційних військ. Усі рази ворог застосовував заборонені мінськими угодами зразки озброєння. На Луганському напрямку з 7:55 протягом 40 хвилин окупанти випустили 17 мін 120-го калібру по нашим оборонцям Новолуганського. На Донецькому напрямку російсько-окупаційні війська продовжують вести інтенсивні обстріли на Приморській ділянці. Після 7 ранку протягом 2 годин з напрямку окупованих Ужівки та Саханки ворог вів прицільні обстріли позицій наших захисників Водяного та Лебединського з мінометів 120-го калібру та 122-мм артилерії. Загалом тут зафіксовано понад 10 артилерійських пострілів та розриви близько 60 ворожих мін. Після 8 ранку також зафіксовано ворожий артилерійський обстріл наших оборонців Гнутого. Російські окупанти декілька разів застосовували 122-мм артилерію. Експерти ООН із питань свободи релігії та переконань серйозно стурбовані становищем уйгурів у регіоні Сіньцзянь на північному заході Китаю. За даними правозахисників, влада Китайської Народної Республіки без суду і слідства сотнями тисяч відправляє їх у так звані центри перевиховання і професійного навчання. Свої дії китайська компартія називає боротьбою з екстремізмом і з метою запобігти нібито наявному в регіоні тероризму. Я и несколько других докладчиков написали властям Китая по поводу закона о деэкстремизации. Его принятие привело к задержанию миллиона уйгуров. Спеціальний доповідач ООН Ахмед Шахід має намір відвідати Сіньцзянь уйгурський автономний район. Поскольку ситуация серьезная, я очень хочу посетить Китай. Я попросил на это разрешение у китайских властей. Сейчас для меня это приоритет. Влада Китайської Народної Республіки стверджує, що центри перевиховання призначені для професійної підготовки. Але, за словами очевидців, це справжні в'язниці. Ув'язнених змушують заучувати висловлювання комуністичних вождів, співати комуністичні пісні та вимагають зректися своєї віри. В першу чергу ми обеспокоєні тим, що формулировка законів слишком розмита. Они ущемляют право меньшинств на свободу веры, убеждений и вероисповедания. Правозахисники повідомляють, що китайська влада переслідує не тільки уйгурів та інших мусульман. Також зазнають утисків тибетці, парафіяни домашніх християнських церков і прихильники мирної духовної практики фалуньгун. Останніх вважають найбільшою групою в'язнів совісті у світі. У столиці Алжиру не вщухають протести проти президента Абделя Азіза Бутефліки. Нещодавно 82-річний безмінний лідер оголосив, що планує балотуватися на 5-й термін. Це викликало обурення в суспільстві. Протести спалахнули по всій країні. До демонстрації приєдналися і студенти. Мы против Бутефліки и против режима. Нам надоело. 20 лет достаточно. Мы хотим перемен. Це найбільші протести для країни з часів арабської весни 2011 року. Студенты собрались на протест. Мы призываем режим по-настоящему уйти. Мы вышли протестовать против 5-го срока президента Бутефлики. Мы хотим вернуть свободу, достоинство и все, что они у нас забрали. Голова виборчого штабу Бутефліки сказав, що 3 березня президент подав документи як кандидат на виборах, які відбудуться 18 квітня. Однак він зазначив, що політик, якщо переможе, обіцяє пробути при владі тільки рік. За цей час він має намір обговорити в суспільстві реформи і забезпечити плавне передання влади. Після цього він хоче призначити дострокові вибори, у яких не братиме участі. Опоненти Бутефліки вважають, що він уже не здатний керувати державою. З 2013 року після інсульту він не часто з'являється на публіці і пересувається тільки в інвалідному кріслі. Як повідомляється, зараз він перебуває у швейцарській лікарні. Протестувальники також незадоволені корупцією і відсутністю економічних реформ.
Японське мистецтво ікебани, тобто компонування зрізаних квітів, представили на виставці в Києві. Понад 60 композицій створили українські майстри. Робити такі букети непросто, необхідна не тільки майстерність. Під час роботи також важливо зосередитися й очистити думки. Щоб зробити нормальну композицію, не переламати всі гілки, не перерізати просто, це треба звільнитися від тих думок, які на тебе там навалилися, проблеми там домашні, на роботі, там в країні, там ще щось. І от якби зосередитись на тому, що ти робиш. Принцип ікебани – мінімум елементів. Лінії повинні бути простими та виразними. Велику увагу звертають і на вази. Під час складання букета бажано, щоб посуд поєднувався з використаним матеріалом. Крім того, він повинен бути однотонним. За словами організаторів, ікебана відрізняється від звичайної флористики тим, що вона заснована на давніх традиціях. У формах немає симетрії, основний принцип творів – гармонія між інь і янь. Кожна композиція – це ціле втілення цілого Всесвіту. І от дійсно треба виявити цей Всесвіт і в своїй душі, і в квітах. У давнину ікебана була поширена тільки в монастирях. Так в Японії прикрашали буддійські вівтарі. У 15 столітті мистецтво вийшло за межі храмів і стало поширюватися в суспільстві. Сьогодні йому навчаються багато українців. Такий медитативний настрій, і приємно, що з'явився велике коло однодумців, які захоплені естетикою такою не дуже явної краси. У композиціях використовуються тільки живі квіти. Загалом над виставкою працювало більше ніж 20 майстрів.